Володимир зараз сидить у формі та завжди озброєний. Та так було не завжди. Чоловік родом з Києва, працював на підприємстві. Проте війна кардинально змінила його життя. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, адже був впевнений, що повинен захищати рідну землю. Послухав прильот, один день перечекали вдома, а потім я зібрав всіх своїх, вивіз сюди на Західну Україну і на наступний день пішов у військкомат. Я розумію, що таке офіцер і є відповідальність. Відсидітись, залишити країну, бігати від військкоматів – це відразу було не моє. Куди пошлють, то і будемо робити. Володимир змалечку хотів присвятити себе службі. Чоловік зростав у родині, де не одне покоління було військовослужбовцями. А Якс вже мав військовий досвід. Навчався у військовій академії, тому і став командиром роти. Був командиром взводу. Після, коли почали формувати штурмову роту, написав рапорт, щоб попасти. В перший набір не попав, а на другий набір по ротації пішов командиром роти. Коли я приймав роту, мені командування сказало, можеш вибрати всіх на всі керівні посади в роті, взяти своїх людей. Тому люди, які йшли зі мною, це була моя команда, яким довіряв я, які довіряли мені. Тому в цьому плані, да, все було чудово, ми довіряли один одному. Головним у службі є дисципліна. Попри всі важкі обставини, зберігати холодний розум. Чоловік розповідає, що щохвилини відчуває відповідальність за своїх побратимів. За всі ті завдання, що доводиться виконувати його роті та за країну. Хлопці, які в моїй роті, хто був столяром, хто плиточником, хто менеджером. В мене один сержант, він просто барменом попрацював. Чудово воює хлопець. Просто зібрались люди, які взяли на себе відповідальність, вони розуміють, якщо не вони, то хто. Ну і як на початку ще в інституті нас пошикували всіх, і старшина вийшов і такий питає, хто готовий вмерти за країну. Ну, там пару чоловік підняли руку, підійшов ляпа, садав, дурня, хто захищати тоді буде. Тобто тут смисл не піти і вмерти, а іменно захистити. Зробити все, щоби своїм хлопцям на початку я сказав, у нас є дві задачі – вижити і виконати бойову задачу. Штурмову роту на чолі з Володимиром відправили під Бахмут. Там протягом 2 місяців виконували бойові завдання та звільняли територію від окупантів. Там і сталася перша зустріч з ворогом. Ми працювали, перший контакт у нас був на відстані 250 метрів, а потім, коли почали все ближче-ближче підходити, перед останнім ривком це було порядка 30 метрів. І останні 3 місяці це ми виконували вже штурмові дії, тобто там прямий контакт. Головне, що відрізняє українського військовослужбовця від ворожого, каже захисник, це в першу чергу думки. Українські військові боронять свою країну, свій дім та родини. Окупанти ж прийшли руйнувати чужу державу. Ми знаємо, за що ми боремося. Хлопці не за гроші, за рідних, за землю, за країну. Тих полонених, яких ми брали, майже всі за гроші. Хтось працював на якомусь там заводі, отримував 3000 там, рублів їхніх, чи що там їх платять. Тут йому запропонували 50 тисяч, щоб ні. Всі полонені, з якими я спілкувався, чисто за гроші. Ну, не беремо, враховуємо той самий Вагнер, який за звільнення від сроку. З одним ми спілкувалися майже 3 години. Показували відео, все показували. Спитали, чому. Ні прав, виноват, більше не повторіться. Володимир каже, що на війні йому найважче втрачати, адже кожен солдат, кожен українець важливий. При кожному штурмі, як тільки починала працювати радіостанція, все зжималось, бо ти не знав, яку інформацію тобі передадуть. Чи хтось загинув, чи це поранений, чи потрібна якась допомога. Тобто кожен штурм, кожен вихід радіостанції в ефір, ти зразу напрягаєшся, як струна, і розслабляєшся тільки після того, як по рації передають все, всі вийшли, всі здорові.
Були випадки, коли було лячно. Проте разом з побратимами діяли рішуче, адже знали, за що борються. Каже, війна не терпить необережності. При одному штурмі вийшло так, що перша людина, яка йшла в штурмовій групі, випадково проскочила, її не помітили. І коли по нас відкрили вогонь, він впав в 3 метрах від бліндажа, де було 2 кулеметника. І йому просто повезло, що його не побачили. І ми вже не знали, як його звідти діставати. І димами кидали, але був сильний вітер, і дим зразу зносило. Щоб його звідти витягнути, сиділи, всі думали, як витягнути. І просто на момент, коли була перезарядка, він вскочив і побіг. Отримав одну кулю в руку, ну, для нього це просто чудо. І ми всі були в шоці, що, так скажемо, хоч і з пораненням, але дуже добре закінчилось. Перемога для Володимира – це не лише звільнення територій чи припинення бойових дій. Для нього це поняття значно ширше. Якщо знайдуться люди, які хочуть щось змінити, чому б ні? Об'єднаємося і змінимо на краще. Зараз рота пана Володимира знаходиться на відновленні. Проте після короткого відпочинку чоловік разом з побратимами знову відправиться на схід боронити державу. Каже, що захищатиме батьківщину стільки, скільки це буде потрібно. Адже своє майбутнє бачить лише у вільній та незалежній Україні.